Доброго вечора. Я вже з тренування. Пам'ятаєте назву мого влога? Останнього. Гуляю на всі. Так от я таки зайшла ж в магазин, бо треба. І погуляла. Так от на тричі в магазин не вийде. Ну, зараз покажу, що я купила. Так, вибачаюся, немитий посуд, але не встигла. Так, ну, шампунь. Ще ж треба було такий і бальзам, але його не було. Останнім часом користуюся, мені він дуже подобається, і він в мене був, закінчився. І я чекала, поки будуть якісь гроші поступати. Оце ж поступили, вже купила. Так, шампунька. Ладно, шампунь то таке. Яйця. Яйця потрібні? Потрібні. Я без яєць взагалі жити не можу. Так, морква потрібна? Потрібна. Дуже потрібна. Так, помидорчики, бо я завтра буду готувати щось таке смачне. Помидорчики мені були потрібні. Бананчика два, бо в мене ще є яблучка і апельсинчики. Так, далі, що тут у мене? Буряки. Буряки смачнющі в молі, просто неймовірні смачні буряки. Багато буряків, бачите, буду варити буряки. В общем, ви зрозуміли, да? Цього, як називається, молочка з булочкою? Ні. Так, оце купила без насадки, бо насадка в мене є. Бо буду ж мити далі стінки на балконі. Так, далі. Ну, вибачайте, це ж теж треба. Отак. А вони дорогі. Так, два окорочка. Два окорочка. Вже класти нема куди. Не окорочка, то, а четверті. Четверті. Далі. Дві грудинки. Величенькі, тому дві. Отак хожу туди-сюди, туди-сюди. Це шлуночки. Шлуночки. Я відварюю. І я їх люблю, і Кеті їх дуже любить. Кеті, тому це смаколики. Такі смаколики в нас. Так, далі. Сир твердий. Сир ще один. Бо теж хочу ачму зробити. Далі. Далі отакий малесенький майонезик, тому як... Бурячок з горішками, з чорносливчиком. А чимсь його заправити треба? Корисно, не корисно, але смачно. От. Що тут в нас ще? Зелененька цибулька. Отака зелененька цибулька. І лимончик. Отак от, лимончик. Так, далі. Що тут? Це останнє? Останнє. І такий арахіс солодкий під каву ранкову. От, 1100 з копійками. Ясно, да? Сходила Таня в магазин. Ну, а що робити? Треба заробляти гроші. Іди і працюй. Отак. Так я й роблю. Ну все, зараз буду готувати вечерю. На скоренько, що є, навіть показувати не буду, бо дуже голодна. До речі, з приводу оцих моїх картиночок. Я туди причепила котика, бо він туди по кольору більш підходить. І кажуть, дитячий сад. Ну, ви ж розумієте, да? Старе і мале, воно ж одне і те саме. Ну,
Щось захотілося такого освіжаючого. Я ж кажу, що це ж воно ж як ліпиться, так і знімається. Ой, така чиста отам стіночка з того боку. Ну, ось такий в мене уголочок получився, весь в квітах, і там собі. Я, знаєте, як кажу, щось, ну, хотілося чогось теплого. Так що, хай побуде. Зелені тут у мене, зелені. Я теж, ну, якби дуже склонність у мене до мінімалізму. У мене раніше і квітів не було. То одна пальма була в потолок, як я взяла Кеті, то вона почала копати, я її віддала. А це вже ось за 5 років виросла. Нова. Знову скоро буде в потолок. Класна пальма. Ну, поки що хай буде так. І кицька хай буде. Доброго ранку. Наташа пішла в аптеку. Воно щось купляє. Ремі мовчки стоїть, понімаєш? Мовчки стоїть. А ця... Да, все. Що таке? Що ти на всіх? Чекай, чекай. Треба чекати. Отходимо, відходимо, Кеті. Отходимо. Ремі не можна, Ремі не можна, Ремі. На, Ремі. Все, все. Всіх запустили, чекаємо Наташу. Де Наташа? Ось все. Ой, Боже, Кеті така рада тебе, наче вона... Наче вона оце чекала. Це твоя мама. Так, так. Ну все. Усім привіт і, звісно, привітання, привітання, дівчата, жіночки, бабусі, найкращі наші україночки, всіх-всіх-всіх вітаю з 8 березня, святом весни і нашої незалежності. І як би це свято вже не перекручували, що б там не казали, але ж це свято жіноче. Куди б там його не переносили? Міжнародний день. Міжнародний. І як не намагалася Совдепія причепити цей праздник саме до Радянського Союзу, не вийшло. Бо свято таки міжнародне. Тому всіх вітаю, всім бажаю здоров'я, любові і, звісно, мирного-мирного неба над головою. І так воно й буде, обов'язково. Ми дочекаємося. Мені таке свято, так не хочеться нічого поганого. Але ж якась дурепа пише: ви сумасшедшая! Ви хотіте війни, ну щось там таке, Боже, ви розганяєте от це, в общем, і в Черкаси до вас прилетить, і вас буде бомбить, і там, ну, коротше, ужас. Що за бред? Як я можу радіти війні? Війна в нас повноцінна, повномасштабна війна. Як цьому можна радіти? Я кажу, що на Росії отам радіють, придурки. Радіють, бомбанули Одесу, бомбанули Харків. То хто радіє? До речі, 23, як воно там було, февраля. Ми ж всі забули про це свято, ми просто забули. От начебто його не було. Я знайшла своє відео, яке я знімала 2 роки. Потім 2 роки. І там я сижу ввечері 23 лютого, до февраля, вибачаюсь, 23 февраля. Я сижу така під фонариком і розповідаю, що як би там не було, а наші чоловіки служили в радянській армії, там тра-та-та-та-та-та і все таке. І ми все одно, от якби традиційно, відмічаємо це свято. От хто б що не казав, а от наші чоловіки.
Нема в нас 23 февраля. Більше нема. В нас є 24 лютого. 24. І ми забули, що таке 23 февраля. А от про 8 березня ми не забудемо ніколи. І в нас свято буде, найбільше свято в Україні. Це буде наша перемога. От вітаю вас, дівчата, дуже вітаю. Але ж ми всі дуже чекаємо нашої перемоги. Яка обов'язково буде? Так, все. Я хотіла поздоровити і знову, блін, переходимо на цю тему. Ой, каже, ти сумасшедша я. Я сумасшедша, що дивлюсь оцей весь бред на російських оцих пабліках всіх. А в мене отам, от, ой, дивіться, в мене там видно, ні? Що в мене там ото таке лежить? Оно. Оно, моя красуня. Так, я два дні, дві доби прибирала. Я, ну, ні, ну, не скажемо, що прям дві доби. Але ж я собі поставила задачу. Я вам зараз покажу, яку я задачу поставила. І подивіться, що таке я там робила у ті дні. Але я задачу виконала. Так що, запрошую. Бачите, який потолочок? Отак от, отак, яка стеля. А далі, далі вже замурзана. Я собі сьогодні поставила задачку, що я вимиваю половину. Ну, по оцей столик, бачите? Поли, бачите, як відрізане? Бо то замурзане. А це вже вимите. Так, тепер я зняла жалюзі. Вони отут прикручені. Їх можна без проблем відкрутити, але ж я вважаю, мені це не потрібно. Бо я отак у відрі, зараз візьму щотку, вимою і причеплю назад. А чого зняла? Бо дивіться, що там робиться. Ага, під жалюзями. Отой угол, зараз я все то обшкребу. Ну і так, біла краска мені потрібна дуже, бо це треба пофарбувати. Так, тепер я зніму сітку. От там, бачите, сітку зніму, вимою вікно. Я вже зняла оці наліпки з цього вікна. Ну, проти бамбюжок. І з цього вікна вже як могла зняла, але ж ось ще, бачите, ще позалишалося, трошки треба відмити. От, ну, я не знаю, чи хватить в мене духу сьогодні і оце зняти і помити. Бо я ж вирішила, що отак, отак по стіл все прибираю, то вікно начебто входить туди. Ага, і граюся з тими наліпками. Граюся з наліпками, бачите? Ну, вони дуже добре відклеюються і приклеюються назад. Ну от, що? Захотілося мені щось такого свіжесенького, бачите? Знову я переробила. І так мені подобається ще більше. І повинно подобатися мені. Бо жити мені тут, а не Віки і нікому іншому. В общем, продовжую прибирати. Покажу результат. Так, ну, я
все одно дотирала. Незручно, незручно мити в відрі. Треба таки знімати жалюзі. І хотіла помити вікно всередині, але ж не буду мити, бо відчинила вікно, там дуже-дуже-дуже холодно. Тому я вирішила, ні, краще я ще оце помию, але ж треба знімати жалюзі, бо так незручно. Ну що ж, отак. Ну, я думаю, що я справилася з усім, як і хотіла. Половину вимила, половину кухні вимила. Вимила оце вікно і повністю зняла і вимила жалюзі. Так, але ж, ось, бачите, отут вони прикручені. Я намагалася з цього вікна відкрутити, тому що в відрі погано мити, але не змогла. Так що, друзі, в поміч, позву, воно, бачите, стоїть біла машина, то сусід Костя. Позву Костю, хай він мені пооткручує жалюзі, і я їх помию. Хвати, Таня, працювати. Будемо готувати. Що це в нас буде? Творог такий жирненький, 200 грамів. Твердий сир, 200 грамів. Зелень. Так, далі. 4 яйця. 200 грам молока. Збиваємо. Все це збиваємо. І достаємо лавашик. Посолити, поперчити, перемішати. Отак розігріваємо духовочку на 180 градусів. І в форму кладемо 30 грамів масла. Маслечка, щоб воно розтопилося. І потім туди лавашик і заливаємо оцією смесью. Розкидала лавашик і заливаю. Розігрілася в мене вже духовочка, 180 градусів. І ми скоресенько оце всю цю красу відправляємо сюди на 20 хвилин. І чекаємо. Просто, смачно, супер. 10 хвилин пройшло. Ова, красота. Красотища. До мене, до речі, зараз Віка прийде. Вон вона там зелень купляє. Я їй сказала, у нас тут зелень перевезли, я вже накупила. Ага, вона каже, зараз приїду, теж накуплю. Капюшончик на голову натягнула. Я не знаю, чи вам її там видно. Ось Вікін кульочок. Бачите, накупила зелені, горішків. І обнімається з Кеті. Да, от кошабок. Ой, отак. Да, отак от рада. Віка прийшла, да. Віка унітаз вибирає, їй не до мого балкону. Унітаз вибирає, так. Да. Поїхала в кафе, там класний унітаз, і я його фоткала і знімала на відео, який фірми. Це як знімає, як знімає. От так от вибирають, так? Да? Так, да, тому що... Ні, унітаз – це важливо. Я як згадую, як ми унітаз вибирали, то це вообще... Ми тричі переставляли унітаз. Бо Саша казав, що так унітаз стоять не повинен, вирубай мені дирку, щоб я голову витягав. Пам'ятаєш? Так, да, ну важиш. Ні, Віка, ти не там сіла, йди сюди. Отак, іди сюди і отуди дивись, в той бік. На стінку дивись, отам. Ух ти. Мовчить. Ні, ну просто котик зайвий там. Котик зайвий. Тому що він збиває, там типу ніша,
має бути як ніша виглядати. Ні, ну коли... там же там висіла ж оця картиночка, бачиш? Да. Але вона дуже яскрава, і вона теж збиває. А котик такий, ну, як... Ні, а котик зайвий там щось. Отак от краще, але б я б її, оцю штуку, вішала б отуди, в той край. Як, обидві в той край? А, ну хоча тут на тумбочку. Ну, так. Да. Ну, от мені, як там немає котика, мені там пусто. Ну, да. А з котиком так гарно. Ні, хай котик вісить. Котика мені... Це не мені, а Маші вона, Юлічка, своїми ручечками. То намальований котик. Ні, хай вісить. А може і так. А він так і повинен бути, ну, взагалі-то. Так, да, Віка, я тобі скажу так краще точно. О, дизайнер. Так, да, так краще. Да. Віка дизайнер. От бачите, мені казали, то дитячий сад, оті картиночки. Які? От ті картиночки. Дитячий сад, хто казав? Ну там мені писали в коментарях, що то дитячий сад. Я кажу, ну що робити, старе і мале, воно однаково. Хочеться так чогось новенького. Ні, отак хорошо. Отак я тобі скажу, що можна і продовжуємо. І ще одну. А може і так. Або оті дві, оту, і оту. Ще на стіночку туди, ще дві. Щоб уже та стінка вся була. Замість котика, щоб вся оту справа. А, точно вона зелена. А ну давай спробуємо. А ну давай. Віка, дивись на потолок, на оту стінку, на оті жалюзі, оте вимите вже. А тепер дивись на пол. Угу. І дивись на половину пола. Я бачу, так. Бо я вимила тільки половину. Коротше, тобі... Так. Ну так, воно начебто зелень, да? Зелень до зелені. От. А я б тоді цю б нижче, мабуть, чіпляла, бо так якось. Отак? Та ні, ні, ні. Ну от я зараз перекладаю, ти ще звідси подивишся. А може таки котика туди? Куди? Сюди? Так. Да. Мені здається, що оця тут так класно на оцій стінці, що я її причепила, оце нас. Оце, мені здається, що можна сюди і не чіпляти більше нічого. Оте так краще з тим, ніж котик. Ну так. Да. Вона і по розміру, просто котик дуже великий. Воно, а ну піди приклади отам котика, отак, як був. Отак, якщо котика. Да. Понімаєш, воно вибиває по розміру. Масштаб тут великий, угу, а там все маленьке. Воно трошки, ну... Ну, прибирає. Воно трошки наче не відсюди. А ну, іди сюди, я прикладу. Ні, ні, туди ні. Іди сюди на моє місце. Вирішили. Отак найкраще. Залишаємо так. Отак. Отут. Отак. Отут. І отак отам. Все. І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черних.